Під пильним оком відеокамери усі у Тернополі боротися з порушниками карантину вирішили за допомогою сучасних технологій. Для цього створили спеціальний онлайн-сервіс. Тепер уся інформація медиків, поліції та місцевої влади зведена в одну систему. Сьогодні побачили, як вона працює в режимі реального часу. Матеріал наших кореспондентів. На даний момент фото саме порушення відправляється, зберігається і відправляється в робочу групу управління муніципальної інспекції. На тренажерах у міському парку камери фіксують порушника карантину. Буквально за кілька хвилин з'являється патруль, прямує до чоловіка. Що відбувається в Тернополі в режимі реального часу, фіксує більше 500 камер. Ми моніторимо в реальному часі ситуацію в місті. Тобто тут є як камера міського відеоспостереження, так і наша геоінформаційна карта, на якій ми все бачимо в реальному часі, що відбувається. Ось ця онлайн-карта на величезному моніторі. Тут вся інформація щодо ситуації із коронавірусною інфекцією. Мер міста каже, тут зведено дані усіх баз даних місцевої влади і медиків. На карту нанесена інформація, по-перше, про кількість хворих, які сьогодні є у місті Тернополь. Нанесена інформація про всі медичні заклади, які займаються лікуванням COVID-19. Крім того, створена платформа, де ми маємо інформацію про людей, які вернулись з-за кордону. Крім цієї інформації, в системі дані про волонтерів, які зголосилися допомагати під час карантину, а також про людей, які потребують допомоги. Містяни також можуть скористатися цією програмою. На онлайн-ресурсі кожен користувач бачить, які продовольчі магазини працюють, де розташовані найближчі аптеки і чи є там необхідні ліки. А ще там вказано схему руху спецрейсів громадського транспорту. Навіть представники лабораторного центру кажуть, що ті заходи, які на сьогоднішній день вони були прийняті, карантинні заходи, вони дійсно вони дуже покращують ситуацію, яка відбувається в місті. Вона унеможливлює поширення швидкого поширення власне контактів серед контактних осіб, які були з коронавірусною інфекцією. Станом на сьогодні у місті офіційно підтверджено 53 випадки захворювання на COVID-19. Загалом в області інфіковано коронавірусом понад 6 сотень людей. З Тернополя Михайло Яремишин, Сергій Бодак та В'ячеслав Лакомкін. Новини сьогодні, канал Україна.